До ваших строчок такий лайк. Лейбик, бачите, стоїть. Так. Так, щоб квадратик появився, на тлі, щоб ви подивитися. Я перепрошую, прошу пана. Так. Малюнок розпливається. Ну ви молодець, що ви то знаєте, що ви то привезли. Щось є, бо ми зрозуміли, що це Бойки, є садоводи, чоловіки, бойки до тебе носять метан. Я от не пам'ятаю назву цього села. Самий крайній, рівненький такий. Такий варіант. Так, це одне єдине село, де тебе носять взагалі метан, чоловік, як чоловічий виріб. Це все жіноче? Ні, жіноче. Ні, це тут. І вишеньки також вже має хлопці. Розмається на фанаті, до тебе. Вибачайте, бо я...